Попередній період їхньої роботи він проводиться, цей аудит. Член виконавчого комітету Євгенія Данилюк, за фахом економіст, проаналізувала. Вартість так званої питної води у Бердичеві має лишитися або на тому ж рівні, що й нині, або, якщо і піднімати тариф, то не набагато. Для мене максимальною метою буде залишити тариф на тому рівні, який є. Мінімальною – це невеличке підняття в межах декількох гривень. Чесно кажучи, ну, для того, щоб сказати остаточну цифру, правильно економіст повинен його розрахувати до копійок. Я такого розрахунку ще не проводила, але в межах декількох гривень дійсно тариф може піднятися. Є для цього об'єктивні причини. Ну, по-перше, те ж саме підняття мінімальної заробітної плати. Ми знаємо, що з 1 квітня вона зросла до 8 тисяч гривень. В тарифі вона закладена на рівні 6 тисяч гривень. Ну і те підняття тарифу на електроенергію, про яке сьогодні говорять всі в Україні, можливо, невеличкі дійсно може зіграти і цей факт роль у тарифі на воду. Зі слів заступниці міського голови Наталії Палкіної, новий тариф на водопостачання і водовідведення має становити близько 80 гривень. І це, зазначає, прораховано ще до того, як електроенергія здорожчала. Підвищення у нас загально виходить на сьогодні близько 80 гривень за куб. Це з КЕСом? Це з КЕСом, так. Загально десь на 57%, якщо я не помиляюся, йде збільшення. Громадські активісти б'ють на сполох. Далі без коментарів. Станом на 11 липня 2023 року у поверхневій воді річки Гнила-5 зафіксовано перевищення забруднення по біологічному споживанню кисню у 119 разів, по хімічному споживанню кисню у 21 раз, по аміаку у 6 раз. Також працівники поліції, за моїм повідомленням, на номер 102 неодноразово фіксували скид неочищених каналізаційних стоків з головного міського каналізаційного колектора у міське водосховище, який колектор заходить на КНС, каналізаційно-насосну станцію водоканала, розташовано по вулиці Рідній, за почтою над річкою, на березі річки. У попередні роки на міському водосховищі мешканці міста спостерігали таке явище, як масовий мор риби породи товстолоб. Епіцентр, увага, епіцентр масового мору риби знаходився у санітарній зоні забору річкової води для приготування питної води на фільтрувальній станції, розташованій по вулиці Ашербекова, яка є підрозділом міського комунального підприємства «Бердичеводоканал». Якщо ви не знаєте, що робіть, то це ж просто робиться. Об'явили, хто знає, що робить, приходьте, разом будемо щось робити. Якщо знаєте, що робити, тоді стає питання, то чого ж не робите? Ми не п'ємо її. Я сьогодні купляю воду в магазинах, всі купляють, а 312 гривень я плачу водоканал для того, щоб спустити каналізацію, понімаєте, туалет промити. Помитися теж неможливо, тому що вона так смердить, що треба щось туди насипати, щоб хоч перебити трошки цей запах. При нашій воді у нас конкретно у всіх забуваються лічильники, фільтри на лічильниках. Щоб викликати майстра, плати гроші. Я в санстанції проробила 30 років. І оцю воду я вже чую 30, ні, вже 50 років чую, бо ще 20 я вже не роблю. Я житель Шатівської ОТГ. 139 ТРО, якщо ви знаєте. Трошки пізно ваша допомога, десь там гроші затерялися, там прийшла там на різні наші ігрушки, щоб вас трошки забезпечити. Ну це не про це. Вертаюся до Шатівської ОТГ. Скид отличний, плюс ніхто вже не купається, навіть. Там навіть коров не наповнюють, щоб ви розуміли. Але дали річку в оренду, я взагалі, ну, амаразу, річка в оренді, технічна водойма, риба виловлюється, вам вже продається, вам в Бердичеві продається і ви їсте. Ви член виконавчого комітету і будете голосувати або не голосувати за це? Справа в тому, що як тільки виникло питання підняття тарифу, я одразу сказала свою позицію, що за тариф у такому вигляді, який нам представляють на рівні там 80 гривень, я голосувати не буду. Це категорично.
Ще не одне засідання комісії з питань підняття тарифу на водопостачання і водовідведення заплановано провести. Проте остаточно тариф мають затвердити члени виконавчого комітету. Чи візьмуть до уваги думку громадян? Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК «Вік».